Наразі цікава була зустріч у Садгорі у вівторок, коли ми зустрічалися з мешканцями Садгори, з представниками громадських організацій, вуличних комітетів, будинкових комітетів, ОСББ, стосовно прийняття рішення Чернівецької міської ради про скасування районного поділу в місті Чернівці. Що було цілком логічне, воно було неодноразово ставлено, але розумію, що деякі політичні сили Чернівецької міської ради це питання розмов для того, щоб ставити його як піар перед черговими місцевими виборами. Зустрілися з громадою, зрозуміли, питання були суто економічного характеру. І мер, міський голова Чернівці Олексій Каспрук запевнив громадян, що в ніякому разі це не позначиться на їх можливості отримати будь-які довідки або звертатися до органів влади безпосередньо в Садгорі. Як це буде називатися? Відділ, управління. Це питання, яке буде вирішувати створена комісія, яка буде врегульовувати питання щодо того, як буде функціонувати місто після скасування районного поділу. До речі, це рішення більш глибоке, тому що попереднє рішення щодо скасування районних рад, це була лише зміна вивіски і підміна реформи просто розписком районних рад. Районний поділ передбачає прокуратур після реформи районних так не буде. Це передбачає, не буде районних відділків міліції, районних судів і інших органів, які часто дублювали один одного. Роботу треба проводити, збиратися для того, щоб з 1 січня Чернівці вже функціонували як єдине місто без районних поділів. Оце таки принаймні останні події, які я відчув у нашому місті, готовий відповісти на ваше запитання. Дякую. 31 числа була річниця, 4 роки, як знімали Федорука, і відбулася та зустріч у Садгорі, про яку вже розповідав. І були присутні і Кушнірик, і Сорохан, і Сірман, і Ткач. І всі вони говорили про захист місцевого самоврядування в Садгорі. Кажу, а коли ви були щирими? Тоді, коли ви лишили місто без законно обраного міського голови, віддали його на паталу регіоналам і смотрящим, продану Міхалішину, чи зараз, коли ви ратуєте за Садгору? Ну, питання, відповіді я не почув. Ну, ми ж розуміємо, це почалися передвиборчі агітації, перегони. І їм не байдуже, що вони йдуть розказують, що треба відділятися, створювати. Адміністрацію в Садгорі треба створити. Шановні, не можна іншим словом це назвати? Коли у процесі децентралізації буде скасований інститут облдержадміністрації і райдержадміністрації, але в Садгорі творюють адміністрацію. Зробіть відділ, управління, департамент, ну будь-що. Ну просто і почитайте ті закони, які приймаються, а не просто не страдайте популізмом. Максим Юрійович, смотрящий продан в сім'ях. А кажуть, що ви смотрящий, не можете навіть одного манілити. Та ж він сказав, що він не хоче. Я не буду коментувати, а пише на заборах, що ви губернатор. Ну то що я буду зробити? Такий з вас... Ви такий губернатор, як я смотрящий. Такий з вас смотрящий, як з мене губернатор. Понял, пикатись.